Вітаю, час новин на СТС. Мене звати Дар'я Радченко. Про найважливіші події вівторка, 14 липня, дізнаєтеся вже зараз. Далі у випуску. Сумські підприємці порушили карантинні обмеження, не знаючи про них. Ось ця ситуація абсолютно непонятна, чого вони добиваються. З 1 липня жителі Сумщини побачать у платіжках за доставку газу трохи більші цифри. Послуга з розподілу – це безаварійність газопостачання, це безпосередньо ваша безпека. Що таке сабординг та де можна покататися у Сумах? В переводі з англійського «stand-up paddleboard» – це доска, на якій грибуть стоя. І після того, як годинник проб'є 23:00, двері розважальних закладів мають зачинитися. Ось такі неказкові вимоги чекали цими вихідними на підприємців закладів громадського харчування та розважальних закладів. Як власники кафе, ресторанів та клубів порушували закон, не знаючи навіть про його існування, далі у нашому сюжеті. У середу, 8 липня, Кабінет міністрів ухвалив нові обмеження в роботі для закладів харчування та розважальних закладів. Нічні розважальні заклади не зможуть працювати після 23-ї години, натомість культурні заходи, є певні зміни, які дозволять їм також працювати до 23-ї години. І вже минулими вихідними наслідки цього рішення відчули десятки місцевих підприємців. Я фіксую факт протокольний, нічого не буде. Я зараз в вашій присутності заповнюю бланк пояснення. Перевіряли того дня і заклад Михайла. Він, не знаючи про нові обмеження, став порушником. В 23:01 прийшла поліція з наміреннями, типу, ознакомишся ти постановою. Говорю, я то не знаю, але дайте мені роз'яснення, як я должен працювати. В результаті ніяких роз'яснень я не отримав, а вчора приходить участковий з тим, що ви ж там в суботу нарушили, нам потрібно составити протокол. Підприємець говорить, що ніхто не може пояснити, що конкретно він порушив, і відповісти на низку запитань щодо майбутнього функціонування закладу. І в суботу днем я починаю дзвонити в правову безплатну онлайн безплатну правову допомогу в відділення Нацполіції. Хочу отримати роз'яснення, як мені, я должен в 11 часов повністю закрити заведення, либо я должен прекратити торговлю в 11. Ніхто ніяких роз'яснень мені не предоставив. В результаті у нас було прийнято рішення в 22:30 ми закриваємо торговлю, але людей не виганяємо, тому що це, я ж говорю, некрасиво, люди доїдають, допивають, їм потрібно, вони за це заплатили. Михайло стверджує, що сьогодні розвивати малий бізнес в Україні надзвичайно важко. Ось ця ситуація абсолютно непонятна. Чого вони добиваються? Ми хочемо підтримати бізнес, або ви просто скажіть, що, ребят, не надійтесь, закривайтесь, уїжджайте за границю, працювати, вам тут будущого нет. Очень хотілося б, щоб наша власть вела діалог з підприємцями і далі зрозуміти, що нам чекати. Схожа ситуація спіткала й інший заклад міста. Туди поліціянти завітали неочікувано та змушували відвідувачів покинути заклад. Честно сказать, мы очень возмущены тем, что происходит сейчас в нашей стране. Ситуация абсурдная. Мы не понимаем, почему до 23:00 люди не болеют, после 23 болеют. Время работы заведения сократили, но от налогов же никто не освободил, никто не меньше их не сделал. Все равно их нужно платить. А где брать деньги, никто не говорит. Втім, згідно з нововведеннями, власники кафе, ресторанів і розважальних закладів все ж мають зачиняти свої двері о 23:00, а любителі гучних вечірок тепер зможуть насолоджуватись лише тишою вечорів. Дарина Харченко, Антон Тренушко, новини СТС. Верховна Рада розглядала законопроєкт про легалізацію грального бізнесу. Документ передбачає, що організаторами азартних ігор зможуть бути виключно українські компанії. Казино зможуть працювати у п'ятизіркових готелях. У державному бюджеті з'явиться спеціальний фонд, куди будуть надходити платежі за ліцензії. Лотереї в Україні будуть виключно державними. А ось ті, хто працюватиме без ліцензії, ризикують сісти за грати на термін від 3 до 5 років з конфіскацією грального обладнання. Ставлю на голосування пропозицію про прийняття в другому читанні та в цілому з необхідними техніко-юридичними правками проект закону про державне регулювання діяльності щодо організації та проведення азартних ігор реєстраційний номер 2285-Д. Готові голосувати? Прошу підтримати та проголосувати. Голосуємо.
За 248 рішення прийнято. В результаті голосування законопроєкт підтримали 248 народних обранців. Від Сумщини «за» проголосували всі народні депутати від партії «Слуга народу», «проти» проголосував Ігор Молоток, Андрій Деркач не голосував. П'яний та ще й за кермом. У Сумах водій автомобіля тікав від патрульних, бо сів за кермо в нетверезому стані. Намагання відірватися від правоохоронців виявилися марними. І чоловік зупинився та пересів на пасажирське сидіння. Він вдавав вигляд, що й зовсім не був за кермом. Втім, намагався уникнути відповідальності іншими шляхами. Зробимо по-другому. Ні, по-другому ніяк не буде. Все одно на вас буде написаний протокол. Давайте 510 зробимо. А там далі. 130. Ну що? Ну що? В люди. 130. В люди. Скажіть спасибо, що ще... А не люди. Не люди. А? Хорошо. Ну що, ви розумієте, що ви взяли? Це кримінальне відповідальність. Я взагалі не предлагаю. Під час спілкування з водієм ми виявили в нього ознаки алкогольного сп'яніння. Водій категорично відмовився від проходження огляду на стан алкогольного сп'яніння на місці, а також у закладі охорони здоров'я. Нові тарифи. З 1 липня жителі Сумщини побачать у платіжках за доставку газу трохи більші цифри. Газова тема постійно на слуху в українців. Але чи насправді така болюча? Які зміни відбудуться в платіжках за доставку блакитного палива вже цього місяця – далі у сюжеті. У січні 2020 року українці почали отримувати по дві платіжки – за транспортування газу та безпосередньо використане блакитне паливо. Це зробили для того, щоб люди наглядно бачили, за що та скільки вони платять. Задля зменшення фінансового навантаження на пересічного споживача було прийнято рішення вводити тариф, економічно обґрунтований тариф на розподіл природного газу в два етапи. Часткове здорожчання з 1 січня 2020 року і з 1 липня 2020 року тариф був затверджений на рівні 94 копійки без ПДВ, гривня 13 з ПДВ для пересічного споживача. Але у червні регулятор переглянув свої рішення і для АТ «Сумигаз» затвердили тариф 86 копійок без ПДВ і, відповідно, 1 гривня 3 копійки з ПДВ з 1 липня. Тобто тариф підвищили, але не на таку значну суму, як збиралися. По-перше, послуга з розподілу – це безперебійне газопостачання до кожної оселі, яке ми забезпечуємо, встановлюючи та підтримуючи у належному технічному стані обладнання, яке створює та підтримує тиск у мережах. Послуга з розподілу – це безаварійність газопостачання, це безпосередньо ваша безпека. Крім того, послуга розподілу забезпечує підтримку в належному стані всього комплексу газорозподільного обладнання, роботу аварійно-диспетчерських служб, своєчасну заміну і повірку газових лічильників. Розмір послуги з розподілу природного газу для кожного споживача встановлюється індивідуально і залежить від обсягу спожитого газу за 2018-2019 роки. Тож з 1 липня середній чек на розподіл газу буде таким. Для споживачів з плитою і колонкою, які в середньому споживали на рік близько 270-300 метрів кубічних, у них послуга з розподілу природного газу була в червні місяці, наприклад, 20 гривень 70 копійок, з липня місяця воно буде 23 гривні 43 копійки. Для осель лише з газовою плитою у середньому оплата становитиме 9 гривень 55 копійок замість 8 гривень 44 копійок на місяць. Для осель же з автономним опаленням середній чек буде 102 гривні 17 копійок замість 90 гривень 29 копійок на місяць. Юлія Польська, Антон Триношко, Олександр Мігулін. Новини СТС. Окрім підвищення вартості транспортування газу, зміняться і тарифи на електроенергію. Відтак, ціна зросте майже на 55%. Таке рішення ухвалили для того, аби «Укренерго» могла отримати гроші на погашення заборгованості перед виробниками зеленої енергії. Тож, з 1 серпня тариф зросте зі 155 гривень за мегаватт за годину до 240 гривень.
Навчання у дві зміни – це один із варіантів, як цьогоріч школярі будуть отримувати знання. Наразі у МОЗ спільно з фахівцями Міністерства освіти і науки розробляють відповідні правила, за якими відбуватиметься навчальний процес в освітніх установах. Головна умова – учням обов'язково мають вимірювати температуру. Ми повинні розробити, з одного боку, максимально комфортні правила, але з іншого боку, ці правила повинні забезпечувати безпеку, здоров'я і життю як всіх громадян, так і в даному випадку дітей. Через карантин більшість людей не мають змоги поїхати на відпочинок за кордон, тому вони шукають цікаві альтернативи розваг у місті. Саме такою стала незвичайна розвага під назвою «Саббординг». Команда СТС випробувала її на собі. А деталі дізнавалася Марина Пономаренко. Ось ця дошка називається саббордом. Сьогодні я стою на ній вперше. І можу сказати, що це зовсім не складно. Тому насолодитися процесом зможе кожен. Саббординг – відносно новий вид спорту. В Україні понад 8 років, але у Сумах такі розваги з'явилися декілька місяців тому. Виник він із звичайного серфінгу. Один із хлопців просто подумав, а чому б на серфі не погребсти з веслом? Він спробував, зрозумів, що це неустойчиво. І вирішив зробити просто длинну доску. Зробив длинну доску і все вийшло. Так, в принципі, з'явився перший сабборд. Що таке сабборд? Ну, в переводі з англійського «stand-up paddleboard» – це доска, на якій гребуть стоя. Починаються катання обов'язковим інструктажем. Саме головне, що треба знати, це по центру у нас ручка знаходиться. Це середина доски. Там найкращий баланс. Тобто ми стоїмо по серединці. Веселка ми держимо відгибом від нас. Після інструктажу допомагають стати на сабборд, а навчившись стояти, можна покращувати свої вміння та переходити до інших цікавостей. На сабборді можна займатися. Перше – це силовими упражненнями. Друге – це йога. Третє – це спортивне направлення, тобто це гонки на скорості, там екстремальні розвороти йдуть і тому подобне. Можна просто кайфувати і віддихати всією сім'єю. Саббординг – така своєрідна медитація, в якій важливий баланс та гармонія. Природа навколо сприяє заспокоєнню та допомагає розслабитися. Ну, як ні круті, це ейфорія від того, що ми, у нас єднання з природою відбувається. Ми на воді – це та середа, яка для нас от, рождення природне. Ми наслаждаємося, ходимо. Вот ребята ловят баланс первые 20-30 минут, а после этого начинают кайфовать и говорят, насколько это классно, насколько круто. У цьому занятті кожен може знайти щось для себе, зустріти світанок у повній тиші чи поганяти на випередки зі стрибками. Тож, якщо ви бажаєте спробувати, не зволікайте. Марина Пономаренко, Антон Триношко, Михайло Омельченко, Олександр Мігулін. Новини СТС. Таким був цей день. Залишайтеся з нами, щоб завжди бути в курсі подій. Більше інформації на нашому сайті sts.sumy.ua та у соціальних мережах. Добрих вам новин! Бережіть себе та будьте здоровими!